Як зекономити при будівництві будинку? Ви вирішили збудувати гарний будинок, дивитесь різні варіанти, обираєте, і головне, як зекономити? То ви занотуйте декілька найголовніших кроків, котрі вам треба розглянути в першу чергу. Найменше ви можете зекономити, якщо ви придбаєте, наприклад, квартиру. Сума буде значно менше, ніж будинок, і ви трошки зекономите. Інший варіант – орендувати будинок, наприклад, на літній період, щоб збити оскому, порівняти різні технології, різні будинки, об'єми і заспокоїтися. Третій варіант – не будуйте будинок. Ви зекономите найбільше грошей, просто найбільшу кількість грошей. І саме чому? Тому що нема завдання у проєктувальника і у будівельника зекономити вам на будівництві. Відкриваємо з вами будівельні норми України, і що ж ми там з вами бачимо? А ми бачимо, що є поняття техніко-економічного порівняння варіантів. Тобто завдання проєктувальника і будівельника – допомогти вам отримати максимальну якість будівництва в межах ваших фінансових можливостей. Тобто, якщо вас не задовільняє якість, все залежить від вас. Змініть свій підход до будівництва будинку – це на перше, а по-друге – збільшуйте бюджет будівництва, щоб отримати кращу якість. Не дякуйте.